Дивіться сьогодні випуску новин на телеканалі 402. Що таке адмінреформа та з чим її їдять? Депутати облради готуються до розгляду чи не найважливішого питання останніх років – перспективного плану формування територіальних громад. Ціна за якість. Уже з 10 червня всі івано-франківські маршрутки повинні курсувати із змонтованими GPS-трекерами. Село під знаком 3 – Зубоприкарпатська Вільшаниця за формою нагадує герб України. Так будували люди, у нас хата, і так воно йшло. Як, чи це на підсвідомому рівні так було, чи це, ну не можна так сказати. Ну так воно вийшло.